Наша молодь – це майбутнє нашої країни. А яке майбутнє чекає людей, які зловживають алкоголем і тютюнопалінням? Зловживаючись цим всім сьогодні, ми позбавляємо себе здоров'я в майбутньому. Тому якщо ти хочеш гарного майбутнього для себе, то вже сьогодні ти маєш вести здоровий спосіб життя. Тому завтрашній день розпочніть з зарядки. А ще краще сходіть на будь-який спортивний майданчик і почніть займатися спортом. Бо, як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Пам'ятай, що в тебе завжди є вибір. Або стати на шлях алкоголю і тютюнопаління, або на шлях здорового способу життя. Ученичі обыски!